на 6 кішок втопила, на 7-8 вона сказала, що я просто змучилась їх фізично топити. Ну, тобто вже зрозуміло, що людина дійсно пішла якась хвороба. Ось, ми врятували, виходить, 2 кішечки, які були в жахливому стані, повністю обезвожені, всі в ранах мордочки, не пили, не їли мінімум тиждень, і собачку. Собачка до сих пір в важкому психологічному стані, реабілітуємо, вона взагалі ніколи не бачила ні людей, не виходила на вулицю. Тобто більш-менш, вона зараз вже підходиш, вона якось вже реагує, хвостиком маше. Раніше бачила людину, вона просто до клітки прижималася, не їла взагалі біля місяця майже, ми потрошечки вже якось його підгодовували. Кішки більш-менш адаптувались, навіть одну вже прилаштували в родину. Не дуже любили їх, давно їх і собачок, і котиків, ціла кучка їх там була на цьому. Вона їх доглядала всіх, де бачила, годувала їх всіх, і людей прихистила, була, ну, таких, як бомжів, да, прихистила. Дуже багато, так, вона саменька одинока жила. І це і тільки хороші слова можу сказати про цю людинку. Дуже, дуже навіть гарна людина була. Можливо, щось на щось особисто, щось, можливо, внутрі, якась образа на когось, або від одинокості, можливо, не знаю, можливо, щось з церкви, якісь проблемки виникли в неї, що так вона замкнулася в собі.